прибуття потягу – перший фільм, який представили на публічному кінопоказі. Стрічку братів Люм'єр продемонстрували у Парижі на бульварі Капуцинів 28 грудня у 1895-му. А вже навесні 1897 року французьке кіно дійшло до Дніпра, тоді Катеринослава. Це було третє місто України, де люди мали можливість познайомитися з новим видом мистецтва. Називали це рухомою фотографією. Не було приміщень, не було колись кінотеатрів. Перше треба було дозвілу поліції отримати взагалі на те, що хтось щось буде людям показувати. Друге – знайти дозвіл і оплатити подачу електричного струму. Третє – це обов'язково місцевої влади теж отримати такий дозвіл. І якщо не буде об'яв у місцевій пресі, плакатів видані, то це не могло відбутися. В першому сеансі було 54 короткометражні стрічки. Це були стрічки про життя звичайних парижан, про види Парижу. Люди в Катеринославі, як і в інших містах України, не уявляли і не дуже мали змогу, це не царські, не князівські фамілії, да? Мали змогу туди поїхати. Тому з таким інтересом вони дивилися. Їде велосипед, кричали в газеті, приводять такі вигуки глядачів. Нині у Дніпрі працює осередок спілки кінематографістів України. Відзначити ювілейну дату від дня першого кінопоказу запросили представників спілки із різних міст України. Один із них – Юрій Гармаш, кінооператор, якому вдалося попрацювати із відомим режисером поетичного кіно Іваном Миколайчуком у «Вавилоні-20». Чоловік розповів, зараз українському кінематографу важко бути достойним конкурентом закордонному. Для того, щоб створити конкуренцію, творчий потенціал у нас є і навіть частково технічний, але немає фінансового потенціалу. Коли порівняти іноземний, а особливо голівудський фільм, який коштує там 30, 50, 100 мільйонів доларів, розумієте, а ми створюємо фільм максимум на деякі фільми мільйон доларів, це вже, розумієте, коли в 100 раз, фінанси, на жаль, вирішують дуже багато. Марія Вайно – сценарист із Івано-Франківська. Жінка вважає, українські документалісти можуть створити достойні кінострічки, але у той же час теж підкреслила проблему фінансування кіно. Ті всі ідеї, з якими носяться режисери, в нас надзвичайно талановиті кінематографісти є. Вони пообирали собі багато історій, які вони хотіли втілити. Немає в нас продюсерського відповідного складу, немає продюсерів, ті, які могли б десь знайти гроші на втілення тих ідей, і вони десь залежуються під сукном ці історії і не можуть десь наші режисери створити ті фільми, які вони би хотіли. Це вже друга річниця, яку у Дніпрі відзначають від першого кінопоказу у Катеринославі. Минулого разу кінематографісти та любителі кіно збиралися 20 років тому. Відзначали сотий ювілей. Юлія Шевченко, Микола Худолій. Новини 51-го.